Я маю велику надію, що сьогодні ми зробимо цей історичний крок, відновимо справедливість, нарешті приймемо закон про функціонування української мови як державної. В багатьох сусідніх країнах, в усіх європейських країнах є закони про свої мови. В Росії є закон про російську мову, в Польщі є закон про польську мову, у Франції є закон про французьку мову. І такі закони про мови є в кожній з європейських країн. Шановні друзі, я закликаю вас всіх підтримати закон 5670-д. Проект закону 5670-д за основу. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. Підтримуємо. Кожен патріот в залі підтримує цей закон. Це закон об'єднуючий, це закон фундаментальний, це справа нашої честі і нашої відповідальності. 261 – за. Рішення прийнято.